Головні нафтогазові новини України за 1-7 квітня від компанії Newfolk NKC. Підписано меморандум про співпрацю між НВП «Укртрубізол» та Івано-Франківським національним технічним університетом нафти та газу. Меморандум дозволяє розширити співпрацю у підготовці майбутніх молодих спеціалістів, а також у дослідженні процесів зварювання та виробництва труб. Для студентів «Івтунгса» дасть чудову нагоду проходити навчальні практики в ТОВ «Укртрубізол», обирати для себе дуальну форму освіти, поглиблено опановувати сучасні методи та технології технічної діяльності, а відтак бути працевлаштованим на виробництві партнерів університету. Своєю чергою стейкхолдери безпосередньо впливатимуть на процес підготовки майбутніх фахівців, кращі з яких свого часу війдуть до їхнього колективу. Щодо інших новин тижня. «Укрнафта» почала бурити нову нафтову свердловину. Ідентифікація на родовищі ПАД «Укрнафта» дала додатковий депіт в 138 тонн нафти на добу. Завантажити нафтогазовий дайджест за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на інстаграм, ютуб та фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.